Зелена надія міста у Дніпрі нагородила екосвідомих дніпрян, громадські організації та представників бізнесу, які цьогоріч сприяли екологічному розвитку міста. Це частина проєкту «Дніпро Green Hub 2021», який у місті вперше. Обирали переможців у 7 номінаціях, спілкувалися із зеленими амбасадорами наша Анастасія Вільхова. П'ятнадцять заходів, 80 волонтерів та понад 14 тисяч студентів і викладачів. Цьогоріч до програми «Екосвідомість Дніпра» долучились небайдужі містяни, які протягом 2021-го жили за зеленим принципом. Ми вирішили створити 7 номінацій, які символізують такі основні фундаментальні принципи – reuse, refuse, renovation і таке інше. Це, власне, підприємства, громадське об'єднання і особистості, які запам'яталися нам. Номінанти освітньої програми стали учасниками лотереї. Вони навмання обирали невеличкі аркуші з ідеями, що ще екологічного можна впровадити у Дніпрі. Є маса, більше того, я сьогодні витащив навіть таку бірочку, де наступним етапом это сделать чище сушу. Да, если в этом году мы очень активно выдаем, принимали участие в уборке территории, то в следующем году суша. Это прям вот так я вытащил, чисто случайно. И я думаю, что это хорошая идея в следующем году именно этим заниматься. Нагородили й тих, хто на власних ініціативах вирішив залишити після себе менше сміття. Олександр переміг у номінації «Ресайкл». Чоловік не тільки створив станцію сортування сміття, а й об'єднав спочатку сусідів, а потім і весь район. Все почалося з того, що я убрав підвал, потім я озвучив сусідам, давайте таке зробимо, постійно збір на лампочки, на батарейки, на все, що нужно для під'їзду, мені просто надоело. Я вирішив, давайте спробуємо в такому форматі. Плюс я побачив, як це працює, і побачив, що це працює. Я это организовал постепенно. Один бак, два бака купили, там собрали сумму, но это все не за один месяц. Если мы будем и дальше засорять нашу планету, то мы будем выращивать цветы не на полях, а вот в таких вот ботиночках. З маленького кроку починається така дуже велика історія. І ми хотіли показати, що навіть ті, може, для когось невеликі досягнення, але все це формує нашу, ну, таку, нашу екологічну свідомість. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».